Із 8 постачальників газу, які вже є у реєстрі Тернопільської ОДА, мешканці області можуть вибрати найвигіднішого. Тобто того, хто надає послугу постачання блакитного палива за найнижчою ціною. То на сайті обласної державної адміністрації щомісяця ми будемо пропонувати цей реєстр, де споживач може зайти в реєстр і вибрати свого постачальника. На сьогоднішній день ми бачимо, що уряд втрутився у монополію, яка створилася на ринку природного газу, і обмежив ціну газу до 6,99. Проте навіть при обмеженні ціни газу ми бачимо, що 8 постачальників пропонують ціну нижчу. Найнижча ціна на сьогодні – це є 6,79 за 1 кубічний метр. У січні оплата за природний газ буде нараховуватися по старих тарифах, повідомила Софія Близнюк. Для мешканців нашої області, які не змінили постачальника, вартість газу одного куба газу буде 8,75. Тому необхідно бути уважним і протягом 1-5 лютого зафіксувати показники лічильника, тому що різниця на одному кубі газу сягає 2 гривні 21 копійка. Постачальника газу споживачі можуть змінювати чи не щомісяця. Процес нескладний. Інструкція зміни постачальника є на сайті Тернопільської ОДА. Змінити постачальника газу можна онлайн, заходячи на сайт постачальника або Ощадбанк, Приватбанк. Процедура займає буквально до 5 хвилин. Що треба мати – це код споживача, ідентифікаційний енергетичний код споживача. Це код, який складається з 16 цифр, і він розміщений на кожній квитанції, яка йде в нарахування. Також мешканцям області нагадують, що зекономити на блакитному паливі можна не лише самостійно обравши постачальника газу, а й закупивши газ у літній період. Тоді він набагато дешевший.